Сину мій, тримай за мою руку. Не впадай у вічай, не сумуй. Я з тобою розділю всю тугу. Її частину на себе візьму. Те, що ти прийшов іще недавно, чи своїми силами прийшов? Якби сил пройти все, не давав я, хіба б ти до цих ознів дійшов? Знаю, що тяжкі земні дороги, я по них колись уже пройшов. І я теж не був тут одиноким, мій небесний батько поруч шов. Як тепер і я йду з тобою, не залишу, ми дійдемо разом. Я прийшов сьогодні заспокоїть тебе, сину, словом і теплом, і ніколи не втрачай надію на любов і милість ти мою. Якщо мир мій втримати зумієш, то побачиш, як тебе люблю. Я не хочу, щоб втомився душею, бо на нею огорона є, і з руки не вигубить моєї вже нічого тебе, дитя моє. Підними угору свої очі, на землі небагато тих, що мені сказати можуть, Отче, що записані в небесах моїх. Приведу тебе, і буде радість, ще твоїх замучених очах скажеш для твоєї Отче слава, все стерпів, що путь в небесах. Амінь.